мы справляем. 28-32. 3-20. Призвище инициально и председатель выпуска. Встановивши такий порядок судового засідання, суд здійснює доповідь подав та вимогу адміністративного позову. До Харківського окружного адміністративного суду звернулася Харківська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Відповідачем по даній справі визначила суб'єкта влади повноважень Харківську міську раду. Зміст позовних вимог з урахуванням редакційних уточнень про визнання протиправним та нечинним рішення Харківської міської ради від 26.02.2020 року номер 2075-20 про розгляд подання та зміну назви найменування об'єкта топономіка. Позивач стверджує, що вказане рішення суперечить положенням закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів України та заборону пропаганди їхньої символіки, оскільки особа, ім'я якої присвоєно об'єкту топономіки, а саме маршал Радянського Союзу Георгій Костян Тихович, одночасно підпадає під два обмеження, як особа, яка обіймала керівні посади у складі органів управління, вищих органів управління керівних Союзу Радянських Соціалістичних Республік, а також яка входила до складу керівних органів Комуністичної партії Радянського Союзу. Вважає, що таке рішення суперечить інтересам суспільства. З цих підстав просить позов задовольнити. Відповідач з поданим позовом не погоджується. Як було з'ясовано на підготовленому судовому засіданні, вважає, що особа, іменем якої названо об'єкт топономіки, керівних посад у складі Комуністичної партії Радянського Союзу не обіймала. Керівних посад у складі Комуністичної партії Радянського Союзу не обіймала. Безпосередньо причетна до вигнання нацистських окупантів з території України, а тому підпадає в будь-якому разі під виключення, яке запроваджене вказаним законом, і тому поширення імені вказаної особи шляхом присвоєння його об'єкту топоніміки не можна вважати пропагандою комуністичного режиму в Україні. Цей підстав позові відмови. Тут повідомляє про закінчення допомоги подавана допомога адміністративного позову, а також заперечення проти позову. З'ясовую у представника позивача. Будь ласка, підводьтесь.